сприймати тобі, будь ласка, класно, наші серця, щоб слухати, щоб сприймати, наші вуха, щоб чути, наші очі, щоб бачити, і серце, щоб твоє слово зустріло, приходило прямо туди. Покрию, будь ласка, захисти усіх фаталь, вирівні, від всього, що заважає, захисти його серце, вори його устами. Дорогі відкриємо 1 Коринтян, 9 розділ. І тема сьогоднішнього року, яка в нас, ви пам'ятаєте? Минулий раз ми її хотіли почати, не почали. Правильно, послух як метод евангелізації. Дуже правильна думка, я хочу, ти її подумав. Послух як метод евангелізації. І ми на тесті писали по ЗБД, що послух метод Бога. Який метод Бог використовує один єдиний на сьогоднішній день? На всю вічність. Це засіб. Воскресила Воскресіння – це засіб. А метод – це Ісус Христос, це хрест. Це хрест. Метод – це хрест. І запам'ятайте собі на все життя одне з визначень Христа. Хрест має кілька аспектів, ну, досить багато аспектів, там цілий такий спектр, що означає хрест. І одне з них, що хрест – це послух. Ми беремо свій хрест, це означає, що ми починаємо використовувати послух. Це один із аспектів хреста. Якщо ви почнете засипати, я вам рекомендую стати просто і стояти. Будь-хто, я це використовував, це працює, тому що сатана хоче, щоб ми не чули Божого Слова. Якщо ви за комп'ютерами засипаєте, поставте собі тут список, поставте, ножика поставте, вилки. От, або просто станьте. Ті, що за комп'ютером, їм легше, вони можуть поставити на паузу і піти погуляти. Нам не так. У нас, до речі, скоро буде онлайн-семінарія. Дубляж буде йти в онлайні, і ви зможете переслухати, наприклад, і це вам навіть потрібно буде, буду рекомендувати вам переслухати, тому що тест по ЗБД показав, що багато хто дійсно поспав трошки на заняттях, там не треба послухати, треба буде переслухати, бо тест буде повторюватись і доповнюватись кожен раз. Я фактично це кожен з вас. Це не тільки ти, це кожен з вас, кожен поспав в своїй мірі і в своєму місці. Це чітко по тесту видно, на яких уроках і на яких хвилинах люди виключалися. Ну, це на інше питання. Відкриваємо 1 Коринтян 9 розділ і читаємо 16-17 вірші. Послух як метод благовістя. Бо коли я звіщаю Євангелію, 16 вірш, то нема чим хвалитися мені. Це бо повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелію. Доброї звістки. Тож, коли це роблю добровільно, маю нагороду. Коли роблю недобровільно, то виконую службу доручену. Повинність моя. Відкриваємо Луки 17 розділ Євангелія від Луки, і це урок. Урок відрізняється від проповіді тим, що в проповіді задівається 1, 2, 3 вірша, максимум 5 місць Біблії, то дуже рідко до 3 місць. А на уроці можна подивитися 10-20 місць, і це нормально, тому що ми вчимося, і ми гортаємо писання, заглядаємо в різні паралельні місця, і потім вдома над цим ще раз думаємо, роздумуємо. Якщо ви вдома не дивитесь на уроки, втрачаєте 70% почутого. Якщо ви під час уроку робіть нотатки, записуйте ключові місця, важливі моменти. Вірші, наприклад. Вірш – це завжди ключове місце. По віршам, по тих віршах, які використовуються, якщо скафтери говорять вірші в проповіді, в уроках, ЗБД, скрізь, де би було. Вірш – це ключове місце. Якщо той, хто готується викладати чи проповідувати, він проповідує з віршів. Або навчає з віршів, тому що в одному вірші заховане зразу 1, 2, 3, 5, 10 принципів, які він звідти витягує потрошки і про них розказує. Записавши вірш, ви дома можете глянути, зразу нагадайте, про що була мова. Плюс Бог може розкрити вам далі і глибше. Записуйте вірші. Перше, друге, записуйте визначення. І навіть якщо ви по інтернету навчаєтесь, виписуйте собі, робіть конспект, тому що ви забудете після уроку, які були вірші. Виписуйте визначення і записуйте ключові думки, які говоряться.
Так, послуг як метод евангелізації. Луки, 17 розділ. Відкрили ми вже там з вами. Це другий вірш, який ми дивимось. З 7-го вірша читаємо. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди і сідай до столу. Хіба не скаже йому, приготуй, щоб повечеряти, підпережись, мені прислуговуй, поки я їстиму і питиму, а потім ти сам будеш їсти і пити. Чи він дякує тому рабові, що наказане виконав? 10-й вірш. Так і ви. Це нам говориться, Ісус нам говорить. Так і ви. Коли зробите все вам наказане, то кажіть. Ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Так, Господи. Якщо я проповідую Євангелію з доброї волі, маю нагороду. Якщо недобровільно проповідую, просто виконую доручену службу. Мені так положено. Де нам положено це робити? Де це сказано? Ідеї? Велика. Що починається з «де»? Ідіть і навчіть всі народи. Де це сказано? В місця. Так, в кінці двох Євангелій, так? Чи трьох? Двох чи трьох? Двох. А може трьох? Ну, почне з двох. Ага. Значить, я хочу, щоб на слідуючий раз ви знали ті місця, там, де написано велике доручення, яке звучить так. Тож ідіть і навчіть всі народи. Христі, чиїх ім'я Отця і Сина Святого Духа. Проповідуйте Євангелію в цьому сторінні. Вони знаходяться, підказка, в кінці Євангелії. Мені треба, щоб ви знали, скільки вони і де вони знаходяться. Там нам наказано, давайте відкриємо якесь одне з них місце, да? Матвія, наприклад. Так, 28 розділ, так? З 18 вірша написано. А Ісус підійшов і промовив до них і сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. До них то до кого? До учнів, так? Да? І учнів там було багато, коли вони, не тільки 11. Дана мені всяка влада на небі і на землі. 19 вірш, Матвія 28:19. Скорочу вам домашню роботу, напишіть собі цей вірш. Велике доручення. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Елохім, буття 1:1. Елохім. Отця і Сина і Святого Духа. Трійця. Слово трійця нема в Біблії. Зате є хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В Буті 1:1 написано, і на початку Бог створив небо і землю. Берешіт, як там? Берешіт, бара, Елохім. Третє слово в Писанні. Елохім означає Бог, чоловічий рід, множина. Множина. Буквальний переклад був би «Бог». На початку Бог створив Отця і Сина і Святого Духа. Це про трійцю ми згадали, між іншим. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Написано «Ідіть і навчіть». Це імператив, наказовий спосіб. «Ідіть і навчіть». От де нам наказано це робити. От чому там сказано. Ми зробили те, що нам наказано. Ми, раби слухняні, що сказали, то ми зробили. До речі, слово «навчіть», я хочу, щоб на слідуючий раз ви мені розказали, що значить в 19 вірші слово «навчіть». Хто буде знати, що це таке, получить цукерку. Яку? Хорошо. З мотивою. З мотивою. 19 вірш слово «навчіть», воно не «навчіть». Я вам одразу підказую, слово «навчіть» не значить тільки «навчіть». Це дома підготувати, на дошці мені написати, як воно виглядає, і пояснити всім, що це значить. Так, це в нас велике доручення, де нам наказано іти і робити це. Так і ви, коли зробите все вам наказане, Луки 17:10, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. І горе мені, якщо я цього не роблю.
1 Коринтян 9:16. Горе мені, якщо я цього не роблю. Ну, виглядає воно все не дуже приємно, чесно кажучи, правильно? Нам наказують, нас називають нікчемними рабами. І кажуть, що нам буде горе, якщо ми цього робити не будемо. Ми ж знаємо Бога трошки не такого, правильно? Знаємо, що Ісус Христос нас любить, що Він наш старший брат, що Він нас, що Господь Спаситель, і що Він нам все передав, що прийняв від Отця. Він нас любить, Він за нас, Він з нами до кінця віку, Він завжди нас підтримує, Він нас не наказує, хіба картає зрідка, коли ми дуже сильно неслухняні. Да? І Він сказав, що не буде називати нас рабами. Пам'ятаєте, да? Так, да, назвав нас друзями, не буде називати нас рабами. І є цьому причина. Я хочу, щоб в слідуючий раз ви мені сказали, чому він сказав, що не буде називати нас рабами. Тому що ми спокоємці. Тому що раби не знають, що їх ніхто не робить. А Ісус відкрив, що він робить і навіщо. Чудесно. Він більше не називається рабами. Чудесно, всі почули, залишилось вам тільки знайти місце, де це написано. Ви повинні знати писання, де це написано. Вам то, що не відкритись. І для того, щоб... Да-да-да, цитую тебе дуже добре. Ви повинні навчитись користуватися писанням. Вам люди будуть брати його і перекручувати під час благовісті, коли ви будете свідчити. На вулицях, по домах, своїм рідним, родичам ви зацитуєте з писання, а вони вам зацитують його отак. Ви скажете, в Біблії не так написано, а вони тоді вам скажуть, а докажи. І для того вам треба буде взяти писання, відкрити і сказати, начитай. От Боже Слово, от як Бог сказав, не перекручуй Господнє Слово. Для цього ви маєте навчитися, знаходити те, що Святий Дух вам нагадує, знаходити в Біблії. Деякі місця ви на пам'ять знаєте точно, де знаходяться. Івана 3:16, або те, що він створив царями, священниками, об'явлення 1:6, да, і ще два місця, там є, ми сьогодні на них подивимося. От. Але є такі місця, як оце, наприклад. Ми знаємо, що воно є в писанні, як знайти. Буття 3 дуже прознайти. Добре, якщо ви знаєте місце. З часом у вас цей багаж буде накопичувати. Чим більше ви роздумуєте про конкретне місце, слухайте його, говорите, тим більше воно вам запам'ятовується. Ну ви повинні вміти, як знаходити. Ну я вам даю це завдання. Знайти, де написано, що ми є друзі Ісуса, і дати нам цей вірш. І щоб не забути зробити домашнє завдання, запишіть його собі в свої нотатники. Кому треба листочок, я дам листочок. Тані, бачиш листочок? Мені не треба. Тобі не треба, але ти секретар. Кому треба, де листочок? Кому треба? Добре, чудесно. Так. Писати нема чим. Писати нема чим. Тобі ж треба, щоб був у нас запас. Ручок. Писати нема чим. Ручок. Всього. Хорошо. Ти собі відвідь, ми питнуйся на свій вечір. Скажи мені, якщо не можеш. Так, відкриваємо останнє місце, яке ми сьогодні будемо дивитися в цьому контексті. І це ми говорили з вами про наказ. Послуг як метод евангелізації. Послуг чого? Наказу. Нам є наказано. Наказано в Матвія 28. Який вірш? 18, 19, 28, 19, там конкретно наказано, по-перше, Коринтян 9:16, 17, нам пояснено, що ми повинні це слухатись, горе нам, якщо ми цього не слухаємося. Давайте подивимося тепер на стимул, який Бог нам дає. Єзекіїля, 3 розділ, 18 вірш. Книга пророка Єзекіїля. Ви знаєте, що новий заповіт, про це вже говорилося, це транскрипція старого заповіту, пояснення всієї теології, виложеної в старому заповіті. В новому заповіті все розкрито і пояснено. Ми про це говорили на кількох уроках різних. З 18-го вірша. Третій Єзекіїля. Давайте другий відкриємо спочатку. Другий розділ, третій вірш дозволить нам прив'язати ці вірші, щоб ми зрозуміли, як, чому вони стосуються до нас. Тому що конкретно в часі це було сказано до Єзекіїля. Але все писання нам корисне на навчання. Так написано 2 Тимофія 3:16. Все писання натхнене Богом і корисно на навчання,
докору, виховання в праведності Божій людині, тобто нам з вами. Все писання, в тому числі Єзекіля, 2 розділ. І сказав він до мене, в 3 вірші, Єзекіль говорить, сину людський, 2 вірш, до речі, цікавий, війшов в мене дух, коли він, Бог, говорив до мене, війшов в нього дух. Тому що ти постійно падав. Тому що тоді Святий Дух не жив в людях, він живе в людях з часу п'ятидесятниці. Він сходив на людей, і ми бачимо, що тут він пише «війшов». Можливо, і «війшов», не знаю, це слово в оригіналі дивитись. «Війшов у мене Дух, коли він говорив до мене, підвів мене на свої ноги, щоб я стояв, і я чув того, хто говорив до мене. І сказав він до мене, сину людський, я посилаю тебе до Ізраїлевих синів». Я посилаю тебе до Ізраїлевих синів. От є приклад людини, посланої, так само, як і послані ми. Послані, мусить накритися, накритися, не голубо. Він, Єзекіль, чому ми приводимо його в приклад? Бо він теж посланий, його Бог теж послав. Ми дивимося, як Бог поводить себе з людьми, яких він посилає. От нам приклад. От, 4-й вірш говорить... 3-4 говорить нам про попередній урок, нагадує, до Ізраїлевих синів, до людей-бунтівників, що бунтуються проти мене, вони, їхні батьки, відпали від мене аж до цього дня. І ці сини, що я посилаю тебе до них, зухвалого обличчя та твердого серця, а ти скажеш до них, так говорить Господь Бог. І 5-й вірш, дуже важливий, ми про нього будемо колись пізніше говорити, а вони чи послухаються, чи занихають. Чи послухаються, чи занихають, бо вони дім ворохобний, але пізнають, що пророк був серед них. Я тебе посилаю, люди ці вперті тверді будуть тебе переслідувати, те, що ми говорили минулий раз, але ти їм говори, бо я тебе послав, а послухають вони, чи не послухають, це вже діло таке, але будуть знати, що був серед них проповідник, пророк, людина, що говорить від Бога, послан. 7-й вірш. Будеш говорити до них мої слова. Повторює. Другий раз ми знаємо з вами принцип повторення. Будемо потім вчити з вами на герменевтиці. Другий раз повторює. Це дуже важливо. Це маркером червоним нам підкреслено. Будеш говорити до них мої слова. Чи вони послухаються, чи занихають. Все рівно будеш говорити до них мої слова. Відкриваємо далі 3-й розділ. Перевертаємо сторіночку. І читаємо з вами. Це був наказ. Даний йому наказ, так само, як нам даний наказ 28.16 Матвія і в інших місцях. Йому дано доручення нести Боже Слово до людей. Це є офіс священника, ми з вами говорили, коротко згадаємо. Ми з вами говорили офіс священника. Священник має дві функції. Офіс, тобто служіння священника, да? Англійське слово, англійське напоминає. Служіння священника, дві функції. Які? Представляти Бога перед людьми, люди перед Богом. Представляти Бога перед людьми і людей представляти перед Богом. Заглиблюватись все не будемо. От. Але тут ми бачимо, що Бог посилає людину до інших людей сказати тим людям його слово. Тобто, цей чоловік, Бог посилає чоловіка представити Бога перед іншими людьми, перед Ізраїлем. Так само, як він нас посилає, ідіть і проповідуйте по всьому світу. Навчайте всьому творінню, проповідуйте Боже Слово, добру новину спасіння, Євангелію. Послі, представляємо Боже Царство, представляємо Бога, проповідуючи Його Слово. Бог так полюбив вас, що хоче дати вам вічне життя, прийміть, будь ласка, безплатно. Священник. Бог зробив нас царями і священниками. Це написано в нас де? Ви повинні знати ті місця на пам'ять, щоб ви знали, що ви не просто так собі вийшли на вулицю, і бо вам так голову збрело, якийсь хлопець вам сказав, ідіть і проповідуйте, щоб ви знали, що Бог вас послав. Відкриваємо об'явлення. 1-й розділ. І читаємо 6-й вірш. Всі бачать? Не всі бачать. Я вам рекомендую мати писання в руках і відкривати. Помагає. Бачите особисто. Тому що Бог може вам сказати прямо під час уроку щось з того, що не говориться, що я не кажу, Бог може вам сказати, показавши вірші. 6-й вірш. Вчинив нас царями, священниками, Богові і Отцеві своєму. 5-й вірш показує, що це стосується нас.
нас полюбив, кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Це Євангелія, яка стосується кожної людини, хто її прийняла. І вчинив цих самих людей, нас, шостий вірш, царями, священниками Бога. Священниками, ми говоримо зараз про священництво. Він нас вчинив царями і священниками Бога. Відкриваємо паралельне місце до цього. Далі, п'ятий розділ, там через сторіночку, п'ятий розділ. Це принцип повторення, ми дивимося. П'ятий розділ, десятий вірш, дев'ятий. Середини. Ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові. Бачите? Ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові. До Ісуса, звісно, говориться, це очевидно. Людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Цікаво, використовується чотири різні слова. Я думаю, вони не просто так там стоять, вони мають в оригіналі різні значення. От вам місце, яке можна теологічно досліджувати. Так, теологічно досліджувати. І ти їх зробив для нашого Бога, ти їх, людей з усякого племені, язика, народу і люду, в 10-му вірші що зробив? Що зробив в 10-му вірші? Сідайте, будь ласка, тут у нас трошки це. Зробив нас царями і священниками. Бачите? І вони на землі царюватимуть. Коли царюватимуть, це ми дізнаємося пізніше. Але ми бачимо, що він всіх людей, яких викупив кров'ю, зробив царями і священникам. Усіх людей, яких викупив своєю кров'ю, зробив священниками. Тобто кожен віруючий є священником. Кожен віруючий є священником. Давайте станемо всі разом з вами. Станьте. Написано, вся земля хай славить Господа. Плескайте Господу всі народи. Ну, заспіваємо пісню з вами. Яка в нас сама знаменита пісня? Нині є цей день, плескай є цей день, що Господь нам дав, що Господь нам дав. Будем радісні, будем радісні, і щасливі в нім, і щасливі в нім. Нині є цей день, що Господь нам дав. Будем радісні, і щасливі в нім. Нині є цей день, нині є цей день, що Господь нам дав. Давайте ще чудову силу, так? Чудова сила, сила Навіченства в крові Христа, царя. Чудова сила, сила Навіченства в крові Христа. Чудова сила, сила Навіченства в крові Христа, царя. Чудова сила, сила Навіченства в крові Христа, царя. Закінчив наш урок, так, почистив атмосферу. Так, ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками. Священники, люди, які що? Ні, які викуплені кров'ю. Дев'ятий вірш об'явлення. Викуплені кров'ю люди – це священники. Всі без винятку. Не тільки ті, хто в рясі чорній ходять, в середньовічному одязі по сьогоднішній день, не тільки ті, в кого є кадило, і вони співають літургію. Це теж священники, і ми всі священники. Чому? Бо ми маємо... Що? Ми маємо наказ представляти Бога перед людьми.
Де, що написано? Де? В? Вірш сьогоднішній? Матвія. Де наказано нам? 28-19. 16. 28-16, 19, так? Да? Переконуйте мене? Доводьте мені. 19, я вам повірю, раз ви такі переконані. Матвія 28-19. Велике що? Доручення. Нам дали в руки це, тому доручення. Ідіть і навчіть всі народи. Ви священики. Дивимося третій вірш, який цього стосується. І написано 20 розділ буття від, це об'явлення відкриваємо. Значить, ми подивилися об'явлення 1.6, об'явлення 5.10, буття 20. Тобто об'явлення 26. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади. Але вони будуть священниками Бога і Христа. Вони будуть священниками Бога і Христа. Да. Це перше воскресіння. В ньому участь беруть ті, хто прийняли Ісуса Христа. Буде і друге воскресіння, це суд Білого Престолу. Будемо говорити далі про це пізніше. Колись Єзекіїля, вертаємося туди, щоб закінчити наш урок. Єзекіїля, третій розділ. Тобто, ми що подивилися? Що ми є царями і священниками, зробленими через те, що Христос нас викупив і зробив нас представниками Його на землі, нареченою тілом Христа Церкви. Це ми з вами. Так, і тепер. Єзекіїль, та який ми посланий, та який ми отримав наказ в Єзекіїля 2.3. Тепер давайте перевернемо сторіночку на 3.18 і почитаємо, як Бог його мотивує. 17 вірша. Сину людський, я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. Як почуєш ти слово з уст моїх, остережи їх від мене. Що він робить? Як почуєш ти слово з уст моїх, остережи їх від мене. Від мене. Що робить? Ну, збережи, щоб я їх не збув. Понятно, понятно. Функція яка тут? Розумляти, розумляти. Як? Розумляти. Захищати, не знаю. Розумляти. Остережи їх від мене. Представляє Бога він. Він від Бога. Від Бога. Єзекіїль. Остережи їх від мене. Він представляє Бога для цих людей. Божий посланець. Божий. Ми на цьому концентруємо увагу. Він священник, представляє. Хоча він тут проповідник, але він так само священник в плані, що він представляє Бога перед цими людьми. Він каже, остережи їх із мене, я тобі скажу слово, ти їх остережи. Точно так само, як і ми. Бог нам дав слово, яке сказав, ідіть і навчіть всі народи. 18 вірш. Коли я скажу безбожному, конче помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги. Уважно дивимося на це. Щоб він жив. Щоб він жив, не остережеш. То цей безбожний помре за свою провину. А я, а його кров, я зажадаю з твоєї руки. Скажіть мені після цього, що від нас не залежить, що ми робимо евангелізацію. Це є Божий характер. Він не змінюється. Він як тоді так думав, він так і сьогодні думає. Він як тоді посилав, так і сьогодні він нас посилає. Ми, люди, як тоді його представляли, так і сьогодні його представляють. Він як тоді відносився до своїх посланців, так він і сьогодні до нас відноситься. Він помре, а його кров я зажадаю з твоєї руки. 19 вірш. Але ти, коли остережеш несправедливого, а він не вернеться від своєї несправедливості, тобто не послухається, да? Він з своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. Ми знаємо, що душа часто означає життя в Біблії. От, і душа має багато частин, і Бог може картати нашу душу. Потрясаєш, три камери сюди поставили. Що? Де
дивіться, 20-й вірш. А коли праведний відвернеться від своєї справедливості? Це говориться про праведного. В контексті Євангелія це людина спасена. Відвернеться від своєї справедливості та зробить кривду, то я, каже Бог, покладу спотикання перед ним, і він помре. Бо ти не остеріг його. І ви знаєте, що в Біблії, в Новому Заповіті є картання до фізичної смерті, яке згадується в Новому Заповіті. Бог може картати віруючого аж до того, що забере його додому раніше назначеного терміну. Тому цей уривок стосується нас так само, Нового Заповіту, як і Старого. Я покладу спотикання перед ним, він помре, бо ти не остеріг його. Він за гріх свій помре. І не згадає це його праведні вчинки, які він робив. І кров його буду з твоєї руки жадати. А ти коли остережеш справедливого, щоб справедливий не грішив, і він не згрішив. І зауважте, якщо справедливо, правильно остерегти, він не згрішив. Безбожний згрішить чи не згрішить, невідомо. А праведного остерегти, він не згрішить. Так тут написано. Не дається інші ви. То жити буде він жити, бо був остережений. Буде жити, бо був остережений. А ти душу свою врятував. Цей уривок я хотів би, щоб вдома ще раз переглянули. Не один раз. От я хотів би, щоб ви написали на четвертій свої думки про нього. Форму, Таня вам розкаже форму, хто забув, як оформляти сторіночку, як робити шапочку тут. Напишіть свої думки, що Бог вам положить на серце, будь-що, хоч навіть один рядок нічого не поняв, напишіть, нічого не розумію. Зробіть, це для вас. Це Єзекіїля, 3 розділ, починаючи з 18 вірша по 21. Єзекіїля, 3. З 18 до 21. І ще. Раз? І це урок у нас як називався? Методи евангелізації. Правильно. Як тема уроку називалася? Послух як метод евангелізації. Послух як метод евангелізації. І це чого ж не дійшли? Ми про це спочатку. Ми з цього говорили. Ми говорили про це. Повторимо ще раз. Послух. Бог послух. Чому? Кому слухаємося? Бог дає нам слово, наказ, велике доручення, і ми повинні його слухатись. Ми це бачимо в 1 Коринтян 9:16-17, Луки 17:10, що нам повинно це слухати, що Бог нам каже. І Бог пояснює, чому нам повинно це слухатись, Єзекіїля 3 розділ з 18 по 20 вірші. От пояснення, чому нам повинно це слухатись, бо наш послух важливий для кого? Для Бога. Для інших людей. Він тут розжовує цілих 5-6 віршів, що це важливо для тих людей. Я посилаю, щоб ти їх остеріг, щоб цей був врятований, щоб цей був засуджений, щоб вони чули Боже Слово. Розумієте? Це ми поговорили не все про послух як метод евангелізації, тільки першу частину, будемо говорити про це більше пізніше. От у вас є домашня робота, два завдання. Які? Івангелія назву про послух і написати Єзекіїля письмову роботу. Да. І третє завдання. Ісус називає нас друзями. Так, ще раз давайте. Нам треба знайти перше, де Ісус називає нас друзями, не рибами, це місце. Да. Як це зробити? І навчіть всі народи. Так, як знайти місця, підійдіть до мене в перерві, я вам дам інструментарій до того, як шукати місця в Біблії. Є кілька методів різних. Друге завдання, велике доручення знати, скільки раз сказано в писанні, в яких місцях. От, і третє, а четверте, це вам на слідуючий раз, це у нас буде в понеділок, вон висить у нас розклад. Написати а четвертий, хоча б з одної сторони. Хоча б з одної сторони написати свої роздуми про Єзекіїля 3 розділ. І це дуже добре для вас, ви будете роздумувати над Божим Словом. Що, все, що прийде в голову, пишіть. От. Але він має бути не на листочку, в клеточку, не на такому клаптику паперчику складено, як мені здавали минулий раз. Отаке от. Такого мені не здавайте. А4 формат, білий, без смужок.
Вам треба смужки, намалюйте зебру свій фломастером. Тут має бути шапка, і як пишеться шапка, знає Тетяна Віталіївна. Боже, благослови, будь ласка. Решту наших занять сьогодні в ім'я Ісуса Христа.